Духа Святого. Придь, Духу Святый, наполни сердце своих верных и распали в них огонь Божией любові. Збираємося сьогодні, брати і сестри, у нашій вже посвяченій вчора парафіальній святині. Сьогодні урочистості з послання Духа Святого. Протягуємо наше святкування і сьогодні, через це святої мші, хочемо зазирнути у історію, поглядеть на увесь этот процесс будовы нашей святыни и подяковать участие этой святой мши за костел, за будову, за добродеял, за все те ласки, дякуючи яким Бог привел нас до сегодняшнего дня у это место. Прагну щиро привітати в нашій супольності в екстреленцію ксяндза арцебіскупа Тадеуша Кандрусевича, який, напевно, з великою радістю прийняв наше запрошення бути з нами сьогодні, молитися, дякувати, прославляти і призивати Духа Святого. Ви, екстреленція, так само з'являєтеся частою історії нашої парафії, нашої святині, бо навіть ви у свій час посвятили угловой камень под будову этого Божьего дома. И то, что сегодня вы тут с нами, это великий знак от Пана Бога, что Он разом с вами вел нас в свою власть до сегодняшнего дня. Там прошу сначала эту несвятейшую отряду скировать в нас Божье Слово, умацовать дарами Духа Святого у всех нас тут присутних. Вітаю щиро так само нашої супольності, нашого отця провінціала Лукаша Канцлер, який прибув з візитацією до нас, так само і на цю урочистість. Вітаю щиро так само ксяндза Павла, секретаря арцебіскупа. Вітаю отця Томіша з Солоду. Ви так само моїм братом супольності, отця Петра, нашого регіонального настоятеля. Вітаю всіх вас, тут присутних гостей сьогоднішньої урочистості і запрошую до супольної молитви і подяки. Я веду найсвятейшую оферу, цілую за всю нашу парафію, зростала у віри, надії і любові. Так само в наших молитвах доручаю інтенції за Ядвігу Бесіду, день народження, за Івана, спочилого після смерті, усіх померлих сім'ї Урав'яка, Адамович, Богдан, Чубрис, за спочилого Леонарду, молимося за здоров'я Андрея, Волі, Віктора, Петра, так само за померлих Ганну, Галину, Марину, Галину, Ядвігу, Тамару, Бориса, Віктора, Івана, Сергія, Петра, Михаїла, спочилого Тамару, Пелагію, Юзефа, Миколая, Олександру, Тетяну, Йосифа і так само доброї здачі екзамену на рактора Святого для Даніла. Глубоко уважаемые маленькие братья и государства, скромные особы, дорогие братья и сестры, витайте в своем доме. Сьогодні хочеться їх повторити, Богу собрати, що собрав до костюм, був вчора не закривали, свячений, і сьогодні з великою радістю приходжу сюди, разом з вами, дякую з Богом за свячення костюла. Для мене вельми дорогий Бог, і кожен костюл вдома просто так не відкриваєш дозволу, просто так не відкривається будови, коли вперед, будували ці кармеліти, тим не менш, треба було саме, яким чином допомагати їх і молитвою, і тими діями, і так само, коли справа завершилася. Бог, який розпочав цю справу, вчора її успіхово завершив. Приходжу до костюла, перегляджу на фронтон, то вельми приємно на душі робиться, бо фронтон этого костюла
припоминаю мне костел Святой Тересы при Мостиграде в Вильне. А я пришел в семинарию, и это был первый парад, я там працевал, там цілу ці годову. Приходжу сюди, приходжу у костел Святої Тереси, приходжу у Мосту Браму, этого великого церкви, где запрошення і захочу сьогодні вас всім молиться в таких інтенціях, як було сказано, дякувати Богу, дякувати всім тим, хто причинився до будови цього костьолу. Святой Пішов розпочинає обратом свячення води і отоплення водою, як брат повинен припоминати для нас наш сакрамент просто перший, найважливіший сакрамент. Дякуючи Богу, ми стали членами костьолу, стали тими, які можуть сприймати церкву інших сакраментів. Під час цього обряду будемо шкодувати за свої гріхи, щоб ми могли згодно приймати церкву у этой Евхаристії. Пане Боже всемогутній, вислухай ласкаво молитву Твоєго народу, який пам'ятає про чудовну справу нашого створення і ще більш цілосну справу нашого правління. І поблагослови эту воду. Ти створив велике давала плодність поля, умацовувала і очищала наші тіло. Ти так само вчинив воду приладою Твоєї милосердності, образі її. Ти визволив свій народ з неволі і наталив його славу в пустині. Пророки окрестили воду символом нового заповіту, який ти жадався включити з людьми. Нарешті про воду, якою Христос освятив у Йордані, ти вдалив у вірі відродження нашу серцевану чоловічу натуру. Нехай же эта вода нагадує прийнятий нами хрост, коли ми могли радуватися з нашими братами, охрещеними під час пасхальних урочистостей. Через Христа, Пана нашого.
Боже, Ты постоянно скаженный, что святый свечаешь свой костел, и еднающий племена и народы, наполним весь свет дарами Духа Святого, едновым сердце хресту Твоей ласки, якую мы отримали на початку крещения Евангелия, престона нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, и с Тобою живи и голодович в едности Духа Святого, Бог просущий веки вечные. Калі настаў дзень Пяцідзясятніцы, усе былі разам на адным месцы. І раптам узняўся шум з неба, нібы павеў моцнага ветру, і напоўніў увесь дом, дзе сядзелі яны. І з'явіліся ім языкі падзеленыя, быццам ад агня, і затрымаліся на кожным з іх. І напоўніліся усе Духом Святым, і пачалі гаварыць на іншых мовах, як Дух даваў ім прамаўляць. Былі ў Єрусалімі юдэі, людзі пабожныя, з усякага народу пад небам. Калі ўзняўся шум гэты, сабралася мноства людзей і захвалявалася. У кожны чуў іх, што яны гавораць на ягонай мове, і бянтэжыліся, і дзівавалі, кажучы: ці ж усе тыя, хто гаворыць, не галілейцы? Як жа мы чуем кожны сваю мову, у якой нарадзіліся? Парфяне і медзяне, і эламіты, і жыхары Месапатаміі, Юдэі, Каппадокіі, Понта і Азіі, Фрігіі і Памфіліі, Єгипта і часток Лівії, сумежных з Киринеями, де приезжие римляне, юдеи и прозелиты, критяне и арабы. Мы чуем, что они говорят с нашим миром про великие справы Божии. Это Слово Божие. Дякуємо Пану. Споживання свого духа, як на небі землі. Споживання свого духа, як на небі землі. Благослови душа моя Бога, Пане Боже мой, Ты вельми великий, незвеченные, Пане, Твои справы, земля наполнилась Твоими славлениями. Споживание своего духа, Ты забираешь недуги, и вертаются в свой тыл. Ты посылаешь своего духа, и повстают яды. Ты обновляешь обличья земли. Споживание своего духа, Читання послання святого апостола Павла на Коринфян. Брати, ніхто не може сказати «Єсус Пан»,
коли не будем Духу Святому. Разные есть дары, але той самый Дух. Разные служения, але Пан один и той самый. Разные ідеї, але той самий Бог, який робить усе во всім. Але кожному дається проявлення Духа на користь. Як тіло, але має много членів, які хоч і шмат, складають одно тіло, так і Христос. Бо всі ми одним Духом охрещені в одно тіло. Юдеї, ті греки, невольники, ті свободні. І всі напоєні одним Духом. Гэта Слово Божие. Дух Святый, приди, и новесно возвошли нам святла Твои Господи. Лыча моих рассмеши, сердцам правду покажи, и свои дары нам Судящий сердце людских, дай милейший усуи, Озару наступленный, отпочи нас мученый, и пана для правдучий, судящий плачучий. О, святко щасливое, сердца гневливое, Твоих верных наполня, без Твоего дыхания, что ж вся растворения, пустота и небытие. Что нечисто нас обмыть, что засохло оживи, что поранен нас лечи, чтоб нас твердое сили, скрыли нам правым чини, холод сердца разогрей. Дай Твоим же верным, Божьей ласки верный, силь Твоих святых даров. Дай заслужности, вытри волос верности, дай радость вечную. Не завали никому свою любовь. Пан з вами. Читання святого Євангелія поводле Іоанна. Коли был вечер того первого дня третьего, и двери дома, где збирались обучни, были замкнены за страхом перед юдеями, пришел Иисус
став посередине и сказал им: «Спокой вам». Сказавши это, показал им руки его. Узрадовались ручні, убачивши Пана. Тады Єсус знов сказав їм: «Спокой вам. Як послав меня Отец, так и я посылаю вас». Сказавши это, дыхнул и сказал: «Примите Духа Святого. Кому отпустите грехи, тому будуть отпущені. На ким покинете, на тим застануться». Это слово Пана. Глубоко уважаемые братья и сестры, день сегодняшней святой мши, года шествия Святого Духа. Священный католический костел означает одну из самых великих святов, с посланием Духа Святого, и в этом святом мы совершаем великолепный период. Pierwsze czytanie z dzieł apostolów przedstawia scenę z posłania Świętego Ducha na apostolów. Ognie Ducha Świętego, kiedy wyszli na площі і вулиці Єрусалиму, яка в честь Христа приживана і Христа воскресла. Люди різних мов, різних націй, різного кольору шкури чули. І не кожен чув на своїй мові. Шмат людей повірило в Ісуса, шмат людей прийняло тоді і хрост, стали християнами. І коли Вавилонська віж позялила людей, веруем, что люди сбунтовались и сказали: «Мы будем вешать до неба, как потоп нас не затопил». Бог помешал их новым, помешал и позелились. То Дух Святый разных людей разных Богов, разных национальностей объединял у одним костеле. Таким чином, день Пятидесятницы стал днем народжения костела, як мистичного тела Ісуса Христа. Після Другої світової війни шмат народів було розбурено, и потом эти города обновляли. И когда обновляли этот город, стали простовывали улицы, стали так, что на этой улице, новые улицы, знайшовши костел. И что робить? Сборить костел? Ну нет. И тогда его перенесли. Это было на початку 50-х годов минулого століття. Это была вельми складная экономическая операция. И тогда газеты писали: «Костел рушил место». То саме збирали костел рушить место в день Пятидесятницы, коли апостоли обвещали добрую новину людям и люди її прийняли. Символічно здоров'я урочистості ми означаємо уконсекрованим вчором костюря Божого тіла. Дякуючи посвяченню этого костела, його стіни стали місцем, де будується живий костел. Нам не хватає, що не хапає ще матеріальний костел. Але на самому збранні костел не видно. Этот костел збудований серцем чоловічим, з Божим чоловічим. Це дається віки, з яких Ісус Христос без свого Духа будує живий костел. І дякуючи посвяченню этого костела, тут є живий костел. Тут будується живий костел, у який діє Дух Святий, який керує цим костелом. Вчора на час посвячення этого костела в наше серце звучали слово псалмопевців: «З радостю ходьте в дом Пана». З радостю. Так ми довго чекали этого дня. Справді, наша радость була велика. Бо на карті Мінська з'явився ще один костел. З'явилося ще одне місце, де буде вивчатися Боже Слово і будуть цelebrуватися святі сакрамент. Був час, коли Ісуса виганяли з нашої країни. Країна, яка прийняла християнство ще у 10 столітті. У Мінську, в Польщі, 30 років не було ні одного костела. Видавалося, що ніколи не буде. Але Бог ще раз показав, що він молода в історії. І він ще раз показав, що він пише просто на закручених лініях історії, що останеться Божою кропку на дні. І 90-ті роки
Нового століття. Це реалізація, чарка реалізації 20 послання, а навертання наших землі, навертання землі, Республіку і Білорусі. Подобно, як колись Ісус сказав митнику Сергію: Сергій, я хочу бути сьогодні в твоїм домі. Сьогодні Ісус каже нам: та ти сказав, може, 30 років тому, що я вертаюся, я вигнаю з цієї землі, я вертаюся, я хочу бути тут. Одним символом этого вертання является новозбудований костюм Божого тіла. Євангелія розповідає про твоє чесне у Воскресіння. Ісус прийшов до апостолів, які знаходилися у вечерні, не глядячи на те, що двері були зачинені, Він увійшов туди. Увійшов туди, і апостоли зрадувалися, бо побачили його. Апостоли боялися переслідування і не були впевнені у своєму ученні. Натурально, що в такому випадку не зачиниться і нікого не випускається. Але эта история повторяется. Иисус приходит до нас, але не завжди застає нас дома. Часто ми поступаємо так, як гості поступають у готелі, коли не хочуть, хтось вийшов у їх покой, повішують на дверях этого покою табличку з надписом «Do not disturb». Не перешкоджай, не заходь. Я хочу залишитися у спокої. Часом Ісус стоїть і стукає у двері наших серців, а ми забарикадовуємося знутрі, боючися чогось нового, незвичайного або нечеканого. Ісус прийшов у зачинений двір і став посеред апостолів і урочисто сказав: «Спокій вам». Затим пильнув на їх і сказав: «Прийміть Духа Святого». Дитя після народження найперш мучиться правильно дихати. Це не тривіальне питання, а справа виживання. У нашій культурі ми стараємося позбігти проблем з диханням. Ми ще добре пам'ятаємо пандемію коронавірусу, коли шмат людей по цій причині мали великі проблеми. Біблія розповідає, як Бог створив чоловіка з краю землі і удихнув у його дихання життя. Подобним чином Ісус передав Духа Святого апостолам, кам'яним диханням. Дихання з'являється предметом життя. Нестерман, латинське вислов'я каже: «Дом спіро віву», покуль дихаю, живу. Ми ведаємо, як правильно дихати, як підтримувати у собі життя. Але ми так само повинні навчитися дихати Духом Святим. Однак нас часто стримує те саме, що стримувало апостолів за зачиненими дверима вечерних. Менавіта страх. Ісус прийшов і розсіяв їх страх. Його присутність була достатковою, як успокоїть їх серце. І Він виходить і показує їм свої пробіти, руки, ноги, Бог, як знаки своєї милосердності. Ми так само вельми часто знаходимося в пастці страху перед невідомим будучи, склонностями до зла, залежностями і тому подобне. Не глядячи на це, ми повинні дозволити Христу увійти в наше серце, увійти в наші душі, увійти в наше життя. І Він вдихне у їх свого Духа, який відновить у нас життя людей. У наших серцях запанує радість, впевненість і спокій. Дух Святий допоможе нам супротистояти проблемам, з якими ми стикаємося. Дух Святий учить нас відразу на виклики часу азіною, думкою і братерським діалогом. Так було на Першому Апостольському соборі у Єрусалимі, який став поворотним моментом у розповсюджуванні доброї новини і визначив універсальний характер місії Костьола. Так було 1700 років тому, коли в 325 році на Першому Нікейському соборі був прийнятий сугодний для всіх християнських віри. Ми поселяли католики, православні, протестанти і так далі. Просто є, але в колишньому часу відновлює нас відновлює це символ, нікейський символ, символ віри, відновлює для усіх. Так буде до кінця світу. Дякуючи Духу Святому, Ісус завжди присутничає серед нас на поклонить і дарить своїм спокоєм. На великий жаль, нас у духовному житті часто стримує нежелання підпорядкуватися загадам Духа Святого. І от зміни, віця, туди, не хоче, і ми чуємо його шум,
але не ведає, откуда він возить і куди ходить. Так буває з кожним народженим від Духа Святого, як каже святий апостол Павло. Наше нове народження в Духу Святим відбувається тоді, коли ми підпорядковуємося Його загадам і пропановам, і воно дозволяє нам йти за ним з моцною вірою. При этом мы не можем дозволить себе спиниться на досягнутому. Кожен раз, коли відбувається нечто нечекане. Ми так само не можемо дозволити собі сумувати, впадати у розпач, коли терпим неудачу. Наше життя занадто коротке, щоб марнувати його на розважанні, на життєві складаності або постійно боятися будучини. Нам необходимо принять нашу слабость як належное и свернуться до Духа Святого со словами гимна «Приди, Дух Святый, приди и обнови нас, обнови облик земли нашей земли». И Он придет, и Он научит нас всему тому, вот так обещал Иисус. И Он научит нас никогда не чувать себе принятым, не упадать в роскошь, за неудачу, а не доверять себе Богу. Как подняться. Мы повинны наразиться свыше и не можем дозволить никому и ничему перешкодить нашему постоянному отражению в Христе. Вельми символично, что Пятидесятницу означает чисто послание Святого Духа. Мы означаем весной на початку лета. Когда природа отражается после зимнего сна, так само и мы повинны отражаться после нашего духовного сна. Не откладывать наше обращение на завтра, памятуючи, что завтра начинается сегодня. Божий промах дає нам час отразиться, и в этот час зараз. И Он способен теперь. Дух Божий не имеет никакого срока и не оставляется, как нас отразить. И Он может постоянно управлять все древнее в нашем житии, как обновить облик земли и нашего життя. Наша справа довериться Духу Святому и використовувати сроки, які Він дає. Тільки тоді ніхто і ніщо не перешкодить нашому обновленню і отраженню у Ісусі Христі. Але завжди зостається питання, чи ми хочемо обновитися і народитися наново, щоб стати моцними. Коли всі кажуть, чи хочемо бути справжніми християнами. Мы повинны верить, что христианское життя основано на постоянном обновлении. Кожен християнин, як і кожен інший чоловік, не позбавлений неудачі, не позбавлений неупевненості і помилок, які погрожають йому. Тільки Дух Святий може визволити нас від того, що чинить нас духовно мертвими, щоб отразитися до нового життя. Над ним з костюлом знаходиться напис: «Тут Дух Святий отражає народу». Бо вчора свідчення в історії Божого тіла вічку Святий Дух так само нас отражає народу. Це отраження відбувається дякуючи діянню Духа Святого, прослухання Божого Слова, селебрацію сакраменту, особливої Євхаристії, справи доброчинності і тому подобне. Тому вельми важливо приймати уділ у костюльних набоженствах, у тих акціях, особливо в костюльних акціях, особливо в недільні і святочної Євхаристії. Сьогодні ми дякуємо Богу за побудову і свячення цього костюла. Дякуємо державному владу за дозвол на побудову. Дякуємо отцям кармелітам, на плечах яких лежав клопот про побудову нової святині. Дякуємо архітекторам і проєктантам за пригожий і функціональний проєкт. Дякуємо будівникам. Дякуємо хвиродавцям, з допомогою яких геть Божий дом був побудований. Одної жінки. Один чоловік ішов Божий, поглядів, бачив робочого, який там працює, і питається його, що ти робиш. Той сказав: подношу церкви. Спитався Бога: ти що робиш? Я будую стіни. Сказав, що 30 років. А 30 каже: я будую костюм. Ви усі будували такий костюм. Нехай добрий і милосердний Бог запише ваші імена золотими літерами в книгу будівників Божого Паладарства.
нехай залише. Бо гэтыя павінны быць ваши імёны запісаны. Без гэтага, без высілку людзей не было б гэтага касцёла. Напэўна, можа быць, майго пакалення, памятаючы другой паловы 80-х гадоў минулого стагоддзя, наши кинотеатр демонстрировался фильм «Покаяние». Это мужицкий фильм про расследование веры в Советском Союзе. Наприкінці этого фильма есть пригожая сцена. Старая женщина поруч город, споткнула женщину и пытается ей идти. Дорога, якою это улица, где до церкви, до костела. Женщина молодая отказывает: нет, церкви уже нет, церковь сорвали. И тогда эта старая женщина скажет: кому нужна дорога, которая не везет к церкви? Кому потребна дорога, какая не везет до костела? Дорогие братья и сестры, у нашому житті, у житті кожного чоловіка шмат самих дорог. Не забудьте святой, яка везе нас сюди. Тут нас чекає Ісус у сакрадному, особливому Євхаристії. Чекає святе Писання і інших костьольних націй. Чекає, щоб моцною Духа Святого дасть нам можливість розпочати нове життя, духовно грозиться. І Він допомагає нам глядіти на наше життя розписку пасхальної таємниці Христа і чинить кожну життєву подію місцем, в яким ми можемо перемінитися і розпочати нове життя. І Він стереже нас, і Він веде нас по этой истории. 2000 годов христианства, сколько разломов, сколько сектов новых, сколько неверностей, пока костел создался. Был сбудованный на камне, этим камнем является Петр, и он, костел, требуется Духом Святым. Ночью мама сказала для своего сына, такого подростка: сходи в магазин, купи хлеба. Ну, сын, я не любил есть второго. Я урала, сел на роллы и поехал. Приехал до магазина, и только там себе у своего дома. А что сказать с этим роваром? Конечно, ставится около стены магазина, кто же может украсть. Ровар не бойся, с ровара не входишь в магазин. Направо-налево подвезем, бачишь, костел недалеко. Пойду туда. Пошел туда, начал сходить у костела. Маленький. Все могут составить на свой ровар. Да, можешь составить. А его никто не будет. Нет, его уже что-то стирать. Скажет Ксенц. И потом Ксенц скажет: пойдем до костела, помолимся. Пошли, ты разжигаешься. И это их хлопец, подлеток ждать в имя Отца и Сына. Аминь. И Ксенц скажет: ты же Духа Святого забывший. А хлопчик скажет: Ксенц, я не забывший Духа Святого, я просто не хочу ему перешкоджать, но мой ровар. Дух Святый пильнует нас, и Он учит нас, и мы не заблудились, и мы жили сводно с Божьим законом. Символично, что Иисус установил Евхаристию и послал Духа Святого на апостолов у вечерні. Нехай нового будування свідчений вчора костьол Божого тіла буде сучасним мінським вечерником, у яким ми будемо кормитися Словом Божим і Евхаристії, як хлебом вічного життя і умацовуватися дарами Духа Святого. Новые часы потребуют нового, богатого христианской коштовности человека. Тому, дорогие братья и сестры, не забывайте все дороги до этого костела и принимайте целого блаженства, как стать новыми людьми под натхнением Духа Святого, будовать цивилизацию мира, любови и життя. Нехай вчим нам на этом шляху благословить Богу, а Божия Матерь Кармельская опекуется на новое и святое лето. Аминь. Теперь мы знаем нашу веру. Первого Тина Богу.
сами, и услышанное небом, всякий справа Божия, и снова выйдет в паре, судить живых по мерам, и яко молодацтву не будет конца, и веру мудрость Бога, а они животворцу, и они царица и сына походит, я Богу братца царицом и сына, молитесь поклонение и хвала, я и промовлял просторого, и веру один из всяких канонических апостольских отцов, признание последних гроз для очищения врагов и жараю воскрешения момента и жизнь вечного в будущем свете. С великой радостью возносим своей молитве и нашего Отца Небесного, Иисуса Христа, Сына Его Отца народа, сподвигшись от приманцу все потребные дары и ласки для плотного служения в теле Божией хвалы. Молимся за святый костел, опустив его верный хороший прямый труп Господа славы Христа. Тебе просим, молимся за святого Отца, за епископов, особливым чином. Молимся о интенциях арцебископа Тадеуша, об учении Христа, якое ныне судящим людям восприяло устареванию свободы и мира в свете. Тебе просим. Молимся за тех, кто подчас великодных тюрем принял сакрамент посту, от умацевания дарами Духа Святого, и они были сообразными свидетелями Христа. Тебе просим. Молимся за краины, где христиане справляются с великими тяжкостями в вызнавании своей веры, дабы они отрывали подтримку и сутяшение Духа Святого. Тебе просим. Молимся за усіх, хто виправив своє життя на ліпше, та з Божою допомогою вони життєвляли прийняти постанови. Тебе просим. Молимся за нас, преступных, как дарами Духа Святого мы были умацованы у веры и надеи. Тебе просим. Имей милосердного и все наши молитвы, прославления, немножко и хотя, какие до Тебя возносим в славении сердца, спошли нам верноводные дары Святого Духа, отбори нас всех, умацуй веру, поширай помощь нам. Ради Христа, Пана нашего. Thank you.
Молитесь, брати і сестри, комали нашу вяру, для Бога Отець Всемогутний. Прошу Тебе, Отче Небесный, учеников Дух Святый, дал нам глубину разуметь таинницу Евхаристичной веры и привел нас на полное познание правды. Прошу Христа, Пана нашего. Благослови. О, сердце ты. Пане святий, ти Отче, усемогутний, вічний Боже, Ты для соверши исполнение пасхальной Твоей огненицы, спасал за святого на всех, кого принял за своих усыновленных детей в Христе, Твоим одинародным Сыне. В этой Дух Святый при нароченниках Христова, открыл всем народу, собрал благо и черноросные новы, увеснанные одиной ветры. Тому охотное человечество во всем свете радуется воскресению Христа, покорению разом с усилища pandemii, śpiewając Tobie hymn chwały, niespewnego skrytka duszy. Спаслал нам Духа Святого, спаслал нам Апостола Духа Святого, прось Христа, просим Тебе, Всемогутный Боже, освети такие дары, росою Духа Твоего, когда станешься для нас телом и кровью нашего Пана Иисуса Христа. И Он добровольно выдал себе науки, взял хлеб и позявил Тебе складаючи, ломал и раздавал своим учням нашим же. Берите и ешьте этого все, Бог это есть тело мое, и кое за вас будет выдано. Подобным чином повечеряем сьогодні, знов тебе подяку складаючи, подам своїм учням кажуть, берите и пейте с его все, Бог это есть верить крови моей, нового и вечного заповеда, и какая за вас и за многих будет пролита, день отпущения грехов. Это чините на мою память. Великая таинница веры.
их исполнение, тягнущих, что ученик разгодный, стоящий перед тобой и служить тебе. Покорно Тебе и усих нас, принимающих тело и кровь Христа, Дух Святый собрал в одно. Пам'ятай, Пане, про Христову благосердя по всій світі, досконалів любові, разом з папом нашим Богом, біскупом нашим Юзефом, Христовим тут, арцебіскупом Тадеушем і усім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які паскують в надії на воскрешення, про усіх, хто у Твоїй ласці прийшов з цього світу, і дозволь їм бачити святла обличчя Твоєго. Просим Тебе zmiłuj над душами нами, aby zasłużyli udział życiu wiecznym. Ujednać Najświętszejsze, Baba Rodzica i Pana i Maryi, ze świętym Józefem i Abrahamem, ze świętymi apostołami i uczniami świętymi, jak ja z bratami podawali się Tobie. Kam z nimi i my chwalili prosławiali Ciebie, wraz z Syna Twojego, Jezusa Chrysta. Христос, Христом Ему Христе, да и Боже Отец Всемогутный, уедности Духа Святого, пусть обошарна и хвала, разум всех и вечные. Молимся, Дарица Небесная, вместо Божьего Иисус Христос. Пане, слав нас от всего зло, дай нас радость покою дни наши, да поможи нам в милосердности Твою, как бы бережем всякий боль бед греху, и за хвалами святого неспокой, чекали исполнение счастливой надеи, и при вся спасти нашего Иисуса Христа. Пане Иисус Христос, Ты сказал апостолам Твоим, «Супокой покидай нам, супокой мой даю вам, просим, не снижай на грехи наши, на села Твоего, и будь сласка Господь с Твоей волей, дарича Господь положение бедностью, веки живет сила даришь на веки вечные». Супокой помогай, между всюду будь с вами. Передайте ближнему знак супокою. Господи,
Постой тебе на себе, как и свет, благословленный подкликание на вечеру Егоную.
спасал нам вас, как действие у нас для Духа Святого, а духовный посилок да помог нам досягнуть вечного откупления, през Христа Пана нашего. Эта Евхаристия была актом вдячности Богу за дар нашей парафии, за дар нашей святыни, за наших добродеев, за всех людей, дякуючи кому сьогодні можемо бути в этом чудовном Божьем доме. Дякую так само за нас, за живі кам'яні, які радує Божє обличчя. І особливим чином хочу подякувати сьогодні вам, дорогі екселенції, ксьондз архієпископ Тадеуш, які з'являєтеся інтегральною частиною історії нашої парафії, нашої святині, праз молитву, праз всілякого роду сприяння, коли були керуючим біскупом і сьогодні, що не забуваєте про нас і тішимося, що ось в цей Божий дом, наш парафіальний костел, нагадує вам в итоге вашего покликания и святарства, вашего служения, запевниваем про нашу молитву и зычим вам здоровья души и тела, дорогу Духа Святого, как вы завсёды были, заставались таким мужем старым, Божьим вояром, Божьим рыцарем, який не только своим авторитетом, але своей верой веде нас до Бога. По щастю Боже, кожної доброї справи. Глубоко поважаемый архиепископ Тадеуш, мы верим и тешимся, что вы приняли запрошение и узначали эту душу подяки. Бо ви, як багато вчинилися до будови нашої святині. Дякую вам за таке проникнене, глибоке казання. Ви завжди підбираєте такі слова, які кранають найбільш потаємні струнки наших душів. Дякую вам. Як хтось святойче сказав, то, що заходить з серця, то до серця і доходить. Ми у захопленні від ваших казань. Дякуємо вам за приклад мужної, нестомної віри, за самодане служення Богу і Костьолу. Нехай добрий Бог одорить і надає усіми потрібними ласками. Зичим вам здоров'я і якомога більше поводів бути у цьому пригожому новому Костьолі. Дякуємо вам. Więc jedyne jest tutaj przyjęciu pocelów Pan Bogu, jak wspomniałem sobie, wczoraj, sami uroczysta, tak świadkować na Dniach Świata, oświecenie Kościoła, konsekracji Kościoła. Dziękuję Ojcom Karmelitom jeszcze raz za zaproszenie, bo dzień oświecenie, ważne, że my się raz mogli spotkać. Dziękuję wszystkim Wam, tak że Was сегодня собралось. Żadaję każdą niedzielę Was było tak. Nie więcej, jeszcze больше. Это будет знак того, что Костел живет, знак того, что в этих стенах будуется сепаратный Костел мистичной церкви Иисуса Христа. Сам представивший святые народы, хотим представить на боевой интенсии, но выдать Христи народы, все футболом, и хоккей, все на ростные пороги попадаются, не раки, они боюсь, как сказать, доверяю себе Богу,
лікарям, скільки Бог дозволить, стільки буду служити. І дякуюся вашому повідомленню, вашому Богу. Ми повинні через нас разом будемо святим, будувати наш Білоруський костюм і тим самим майстері, які будучи воїну з нас у радість Божого володарства. Нехай костюм, тому що ще раз того, що сказав Казань, буде начальником нашого часу. І не бойтеся ехать в магазин на роллеры и заставлять его переводить костюм. Дух Святый будет следующий, будет вас на самом месте в новом будущем. Дякую всем. Ще послухаємо душпастерські об'яви. Розпорадок святих імща, Павлу Первым святые імща отбываются в 8:30 и 19 годин. У наступную неделю означаем урочистость Найсвятейшей Троицы. Святая имша в нашем костеле отбудется только вечером о 19 године, по той причине, что в этот день, 15 червня, отбудется огульногородская процессия улицами города Минска с нагоды урочистости Божьего тела. Урочистость распочнется о 9 године святой имшой для костела Святого Руха на Золотой Горце. Подчас этой святой имши наши святые помолятся в тенденциях Мантию молитвы, так само за нашу парафию. Процессия Божьего тела улицами нашего города – это манифестация нашей веры в Бога и так само молитовный клопот про наш город и Айчину. Тому запрошаем и просим принять активный удел в этой процессии у наступную неделю. На этом тыдне костел отзначает завтра в понедельник 9 червня успомин Найсвятейшей Панны Марии, Матери Костела. У сироту 11 червня успомин святого Барнаба Апостола. У четверг 12 червня свята Иисуса Христа, Наимышейшего и Вечного Святора. У пятницу 13 червня успомин святого Антония, презбитера и доктора Костела. У авторах запрошаем удельников на легион Марии. Червенские набоженства до сердца Иисуса в нашем костеле отбываются ежедневно в 18:30. Захочем усилия удел в костеле в наших семьях. 19 червня во урочистость Божьего тела, четверг, вечернюю святую мшу о 19 године и процессию вокруг костела узначалец генеральный викарий Минско-Могилевской архидиоцезии епископ Юрий Косогудский. Запрошаем на уделу и субботной молитвы. И прошу отказанных за подрыхтовку алтаров на Божие тело, пусть подрыхтовать в те месяцы молитвы на свято. Первые алтары подрыхтуют Ружа Мати Божией Шкаплерной и Светский орден, другие Ружа Мати Божией Уцловской и Матью молитве, третий Ружа Мати Божией Востроврамской и Мужчинская Ружа Святого Юзефа, четвертый легион Марии и Ружа Мати Божией Фатинской. Коли хтось буде потребувати мужчинської допомоги, то можна, треба звернутися у Ружу Святого Юзефа. Вони вам, сподіваюся, з охотою допоможуть все, що треба устарювати. Дякую щиро Оксані Канунниковій і Марії Гайдук за увагу. На наступному тижні запрошуємо прибирати Терезу Миза і Регіну Мураджевську. Дякую за охоронення на костюм, так само за продукти для нашої супольності. Дякую усім так само за супольну молитву, дякую літургічній службі, дякую так само нашому хору Флос Кармелі, що сьогодні справді аж серце переповнялося вдячністю і радістю за дар нашої святині. Усім парафіянам, гостям зичим доброї неділі, доброго тижня, потребних Божих ласку, а екселенцію просить уділити нам благословення. Ще раз дякую всім за спільну молитву і хор так само служби алтаря і місце благословення. Нехай
Дух Святий, несе нас у нове завтра. Бог Отець, святбанки, що послав своїм апостолам, отцям посушашами, і на Богу святого і серця, нехай благословить нас, і на землі дарами Святого Духа. Нехай Бог Святого Духа, який з'являється над учнями, очистить наше серце від греху і наповнить наш світ небесним світлом. Дух Святий, який поєднав нас для народу визвоління, визнавання одної віри, нехай гасу свою в этой вірі, і сесть нашого людей, сузирать Бога в небе. Благословенным всемогутного Бога, Отца и Сына и Духа Святого, нехай світить на вас і зостанеться назавсюди. Амінь.